Люди зловживають статусом журналіста, набуваючи, купуючи або іншим чином набуваючи посвідчень, вони зловживають. І вони не просто перешкоджають роботі і діяльності самих журналістів, засобів масової інформації. Вони ще й посвідчень, вони зловживають. І вони не просто перешкоджають роботі і діяльності. Нашу редакцию, мы его просто публикуем. Все, что вокруг вас, работа, хобби, жизнь, улица, дом, все что угодно. Лишь бы это было авторским материалом. Молодой человек, мы работаем 12 лет уже. Ни вы первый, ни вы последний. Зарекомендував себе з позитивного боку як професійний журналіст. До виконання доручених завдань ставиться відповідально та добросовісно. Проявляє зацікавленість та активність. Наші документи – це законне обоснування. Нужно ще подати кілька документів, разом чуть-чуть.